В ефірі інформаційна програма «Вчасно» у студії Марія Лукей. Вітаю! Сьогодні ми розкажемо про таке. Через пориви вітру на кількох вулицях Ужгорода зламалися дерева. Лелекана відлетів на зимування і залишився поблизу села Руське поле у Тячівському районі. Сильний вітер повалив сьогодні дерева в Ужгороді. Зокрема, на вулиці Яна Гуса дерево впало на паркан та дах будинку. На проспекті Свободи розчахнулася верба і пошкодила вікна квартири на третьому поверсі. На вулиці Івана Франка вітер з корінням вивернув тую. На машину впало дерево на Швабській, розповів директор департаменту міського господарства Ужгородської міської ради Володимир Бабидорич. Більше у сюжеті. Ці гілки вітер повалив на православній набережній неподалік торговельно-економічного інституту. Я у дворі був там, шквал страшний був там. Так не міг я йти взагалі, приперся там, держався там лиш. Вітер був, шквал великий, що нам позривало вон зверху плівку, бачите там, роблять то все там. О. Де з плівку що позривало? Та вон дивіть, дах там, з училища там. Це Київська набережна, тут гілки дерев впали на електродроти. Дерево впало на провода, що на світло йде, вуличне світло, вон фонарі стоять. На місці падіння дерев працюють комунальники. Біологи визначать їхній стан, каже директор департаменту міського господарства Володимир Бабидорич. Комісія від міської ради департаменту міського господарства, обленерго, МЧС, вони зараз ліквідовують дане питання. Ну і я думаю, що ще до кінця дня будемо бачити, тому що погода не міняється, але вітер збільшується. Водопостачання в Ужгороді відновили. Про це розповів директор комунального підприємства «Водоканал» міста Ужгород Станіслав Карташов. Нагадаю, сьогодні вночі на водозаборі Минай сталася аварія. Водопостачання припинено на всій лівобережній частині міста, в тому числі у прилеглих населених пунктах та селах, що відносяться до Коритнянської сільської ради. Вчора ми оголосили інформацію по місту Ужгороду, що вночі будуть проводитися планові роботи по заміні запірної арматури, для того, щоб можна було в перспективі робити обслуговування одного з насосів другого підйому Минайського водозабору. Після зупинки водозабору Минай, при початку робіт по демонтажу засувки діаметр 400, виникла ситуація, коли не спрацювала запірна арматура більшого діаметру на водогонах. Технічну воду привезли рятувальники. В дві медустанови Ужгорода до обласної лікарні імені Андрія Новака привезли 9 тонн води. До станції переливання крові – 1,5 тонни, розповів речник управління ДСНС Закарпаття Федір Філіп. На даний час ми знаходимося в обласній клінічній лікарні імені Андрія Новака, де рятувальники вже завезли, здійснили 5 ходок і завезли відповідно технічну воду для потреб обласної клінічної лікарні. Буквально до обіду наші підрозділи також працювали в обласній станції переливання крові. І так, по мірі надходження інформації від керівників об'єктів та установ, рятувальники будуть продовжувати підвозити воду і працювати в тому же самому руслі. На пунктах пропуску Дзвінкове та Косино, що знаходяться у Берегівському районі, немає електропостачання. Там пошкоджена високовольтна лінія протяжністю 23 кілометри, розповів черговий диспетчер Берегівського РЕМу. Працівники обленерго зараз шукають місце пошкодження. Зараз обидва КПП не працюють. Також сьогодні впродовж години не було електрики на КПП «Лужанка». Зараз на пункті пропуску постачання електроенергії відновлено. Про це розповіла речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. На
Львівщині судитимуть 4 із 8 хлопців, яких підозрюють у нападі на ромський табір біля Львова. Про це в телефонній розмові нашому каналу розповіла речниця прокуратури Львівської області Юлія Шевченко. Нагадаю, напад стався у ніч із 23 на 24 червня. Внаслідок сутички загинув 24-річний ром, мешканець Закарпатської області. Ще 3 закарпатців госпіталізували. 22 жовтня прокуратура Львівської області скерувала обвинувальний акт до суду стосовно 4 підлітків неповнолітніх, які підозрювались у вчиненні кримінального правопорушення та хуліганства. На даний час досудове розслідування стосовно усіх інших підозрюваних ще триває. За вчинене фігурантам загрожує від 3 до 7 років ув'язнення. 23 жовтня від кулі снайпера поблизу Волновахи Донецької області загинув військовий 15-го батальйону 128-ї бригади. Це уродженець Ужгородського району, старший солдат Олександр Ур, 1984 року народження. Інформацію підтвердив пресофіцер 128-ї бригади Богдан Петрик. Військовий відбував службу за контрактом. У нього залишилася дружина і однорічна донька. Поховають військовослужбовця у Запоріжжі, де зараз проживає його родина. Лелека не відлетів на зимування і залишився поблизу села Руське Поле у Тячівському районі. Птах прилетів улітку, один без пари. Мешкає у гнізді на даху будинку в сім'ї Олексій у Руському полі. Там переважно ночує, удень відлітає на місцеві озера та поля, де шукає поживу. Журналістка із Тячева Наталія Маджара каже, що місцеві мешканці переймаються, чи не загрожують птахові холоди та чи переживе лелека зиму на Закарпатті. Цього лелеку поблизу міста Тячів відзняла журналістка Наталія Маджара. Його помітила кілька днів тому, коли їхала на роботу. Почала з'ясовувати, звідки птах і чому не відлетів зимувати у теплі краї. Для цієї пори року незвично побачити такого птаха в наших краях. Я знайшла господиню будинку, де цей лелека ночує. І вона не знає, як себе з ним поводити. Вже почали перейматися його долею. У еколого-натуралістичному центрі в Ужгороді кажуть, є декілька причин, чому птах не відлетів зимувати у теплі краї. Найперше відчуває фізично, що він не в стані подолати велику віддаль. Більше 1000 кілометрів, це в Африку, у ті південні місця. Інше, можливо, він просто не бачив зграї, коли вони кружляли, мобілізувались, не було вожака, який би супроводив цю птаху разом з іншими птахами. Перезимувати лелека може і на Закарпатті, якщо його підгодовувати. Птаха м'ясоїдна. Холод для птаха не страшний, абсолютно. Головне, щоб була їжа. У них понад 42 градуси температура, вони не відчувають цього. Головне, щоб був корм. Що є в них якийсь такий хлівчик, як ми кажемо, сарайчик, місце, де він міг перезимувати, він підійде. Якщо йому кидати їжу, він підійде, привикає до людей, абсолютно не боїться. Олександр Геревич каже, лелека може зимувати на Закарпатті декілька років поспіль, поки не знайде собі пару на усе життя. Від сьогодні на Закарпатті стане холодніше. У Карпатах випав сніг. Ці фото зроблені з онлайн-камер на території гірськолижного курорту Драгобрат. 24-25 жовтня в області почнуться дощі, місцями сильні. В горах у Міжгірському, Тячівському та Рахівському районах мокрий сніг. Про це розповів синоптик Андрій Золотарьов. Цим завершуємо. Наступний випуск о 20:40. Гарного вам вечора.